Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Ну що, друзі, свіжий сюжет почнемо з чергового бенефіціонізму. Причому, як і в більшості попередніх історій, у головних ролях знову зашкварена повуха, парочка бобролюбів із сонячної Вірменії. Ну, ви їх, звісно, впізнали. Это сколько надо иметь цинизма? Это какими надо быть тварями? А ты не знаешь, где предел мерзотности? Где предел, где дно? Так от, після демілітаризації штабу Чорноморського флоту та приниження Росії в Нагірному Карабаху, Сіманьян з К'ясаяном реально занили. А коли бабролюбів накриває зрада, то телепрограми за їхньої участі миттєво перетворюються на базар в Туапсе з істериками і погрозами. Пашинян – тварь і предатель. І останеться таковим в пам'яті армянського народу навсегда. А ведь это происходило от того, что и Пашинян, и вся его соросятня исправно слушали американцев и других западных своих друзей. Почему история самого Саакашвили никого совершенно не учит? Теперь сидит в тюремной больничке и блеет что-то, никому не нужный, похожий на чучело, и наверняка скоро помрет. Как Пашинян может не понимать, не осознавать, что его ждет совершенно и абсолютнейше то же самое? И, звичайно ж, с вульгарными жартами, куди ж без них. Марго то задню дає, то з іграшками із секс-шопу бігає. А тепер на очах всієї Росії не посоромилась лізти в штани Пашинян. Пашинян говорит: мужик я, мужик, у меня борода. Ты специально все это с Карабахом устроила, Россия, чтобы попытаться показать всем, что у меня не стоит. А у меня стоит. Борода, по крайней мере, стоит. Все видят. Виглядає це максимально жалюгідно, як, блін, і макіяж Маргарити. Бачили Мальвіну, вигодовану на булочках з Бухвєда. Але знаєте, навіть цим відморозкам особисто ми багато чого могли б пробачити. Там же ж зрозумілий мотив. Люди свого часу сіли скрепними місцями на бюджетні гроші і вирішили, що життя вдалося. Але ні, гроші доводиться відпрацьовувати, виставляючи себе посміховиськом. І якщо до Великої війни найбільшою ганьбою Марго були умовні Мішкін та Чепіга, вы на самом деле кто? Руслан Баширов. Александр Петров. То тепер Сіманьян з К'ясаяном взагалі не солодко. Вони схожі на черлідерів команди, яка програє тупо всім. А їм при цьому необхідно плескати в долоні, посміхатися і обіцяти перемоги. Победа будет за нами, безусловно, с Божьей помощью. И нам надо просто об этом знать, думать и помнить. Але час іде, а перемог якось нема, причому навіть локальних. І ось вже навіть глибинний народ починає нудить від танців черлідерів. Але Марго ж досвідчена пропагандістка і добре знає, що в такі хвилини росіянам краще не впарювати міфічні перемоги, а розповісти щось страшне. Тобто тиснуть на емоції. Можна, наприклад, розказати, як злі бандерівці православний храм в Донецьку знищили. Кажіть, то, що залишилося від храму, крестом заколочен, внутрь зайти нельзя. Все, как видите, в следах боев. Варварство, конечно, запредельное. Варварство. А якщо буде цього мало, то є ще варіант про маленькі труни згадати. Там каждый день гибнут люди, там погибли тысячи мирных граждан. Там у тысячи детей оторваны руки и ноги. Тысячи детей похоронены в маленьких гробиках. І ось на цьому моменті ми зупинимось окремо. За історії про маленькі труни особисто ми мочили Сіманьян дуже багато разів. Тому що тільки в Маріуполі Росія вбила в десятки разів більше дітей, ніж за 8 років війни до цього. Наприклад, через кілька тижнів після цього фото всі три дівчинки загинуть від російської авіабомби, яка впала на їхній багатоквартирний будинок. Останки сусіди поховали просто у дворі. І таких історій навіть не сотні, їх тисячі. І Сіманьян, звичайно ж, було пофігу на ці маленькі труни, бо шкода лише тих дітей, на чиїх кістках можна станцювати.
Тисячі дітей похоронені в маленьких гробиках. А тому, коли Марго свого часу загнали в кут вбитими Росією дітьми, жіночка не полінувалась накатати цілий пост. Мовляв, нічого не знаю, у сучасній війні загибелі та поранень дітей уникнути неможливо. Женщин на свете 50%, детей примерно четверть. Современная война – это тяжелые взрывы, не разбирающие правого и виноватого. Иными словами, появление среди жертв войны женщины с ребенком статистически высоко вероятно. По сути, неизбежно. После этого Симоньян надолго прикрыла своего дзьоба. И мы уже думали, что хоть что-то эти відбиті зрозуміли. Але, вочевидь, в інформаційному просторі Росії все настільки погано, що Марго довелося знову стрибати на швабру. Та що там говорить, самі подивіться на цю актрису із погорілого театру. Валя Валентина, 13 лет, школьниця. Вона зараз з розорваним животом лежить в больниці в місті Мелітополі, і неізвісно, останеться ли вона жива. Це тому, що її власть... Киевская власть. Вот теперь она с разорванным животом, который ей разорвал Зеленский, считающий Мелитополь, Запорожье своим. Ой, як ей нібито шкода дітей. Ее брат 7-летний, Андрюша, как говорят, он в гораздо лучшем состоянии, чем его старшая сестра. В этом лучшем состоянии ему уже ампутировали левую кисть. Уже. У мальчика уже нет левой кисти. Вот что считается «пронесло» для детей, живущих на территориях, которые Украина продолжает называть своими. И дуже хочется уточнить, а ось це правило тільки в один бік працює. Иными словами, появление среди жертв войны женщины с ребенком статистически высоко вероятно. По сути, неизбежно. Та й до чого цей безглуздий пафос про своїх людей та свої території? Ви Херсон своїм вважаєте? І Вугледар теж, що не заважає Росії щодня скидати прямо на голову місцевим мешканцям авіабомби в півтонни ваги. Так виглядять прильоти ФАП-500 по нацистам в Угледарі. І росіянам в ці хвилини абсолютно байдуже на дітей, яких часто навіть не знаходять під завалами. І навіть... Пылающий вот этот злополучный стратегический город Угледар не производит никакого впечатления. Тобто те, що робить Симоньян. Это сколько надо иметь цинизма. Это какими надо быть тварями, чтобы рассказывать по всему миру, что мы возвращаем свои территории, бьемся за своих людей, защищаем своих людей. И одновременно разрывать живот 13-летней Вали и отрывать кисть 7-летньому Андрюше. Це те ж саме, якби дорожня повія з багаторічним стажем дорікала комусь у втраті невинності. І так, будь-яка кров дитини – це страшне горе. Але не вам. Чуєте? Не вам, тим, хто закликав бомбить житлові квартали. А Київ? Київ розібрати. Одесу розібрати. Харків, Дніпр, Львов, Івано-Франковськ. Значит, сегодня должны туда пойти удары гораздо более жесткие, чем те, которые идут сейчас. Это война. Государство Украина – та самая химера, которая с этой карты должна быть стерта просто. И люди, которые себя идентифицируют как патриоты этой химеры – это выродки. Никого их не жаль. Вообще никого. Або має мрію, щоб діти взимку замерзали без опалення і вчились без світла. Те удары, которые сегодня происходят, я считаю, они крайне эффективны. Страна станет в коллапсе. Что жить-то невозможно. Ни тепла, ни воды, ни канализации, ни света. Они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Они должны там и замерзнуть, и сгнить. Щось хрюкать на рахунок детей. И це ми ще не згадуем прямі заклики топить та спалювать малечу, які пролунали. Вау, сенсація! Якраз на каналі Симоньян. А прям топить таких надо было в пісині. Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. С морякову хату прям забивать и жечь. Та що там на рахунок цинізму? Будуть ще аргументи? Ми б дуже радили Симоньян знову прикрити дзьоба і не відсвічувати хоча б якийсь час. Або що набагато легше осідлати улюблений коник Соловйова і його ручних чмонь на кшталт Маркова. Адже навіщо спекулювати на дитячій крові, коли завжди можна бадьорити народ фейковими перемогами? Ми Київ беремо чи ні?
О, бачили як. Пропагандісти, чия армія не може втримати умовну Кліщеївку чи Роботіне, не соромляться обговорювати захоплення не лише Одеси, але й Вашингтона. Можете поставити чітку ціль? Чтобы все понимали, чтобы все понимали, что... Минимум, что мы... минимум в Берлине. Владимир Анатольевич, минимум я бы в Вашингтоне бы хотел. Причому Маркови с Соловьевым цю сценку розігрують минимум в 20 раз. Адже все починалося ще до Великої війни із закликів зачищать Іржу. Есть ржавчина в виде мнимой украинской государственности и украинского политикума. Вот для того, чтобы довести порядок, эту ржавчину нужно просто всю зачистить, приводить к Российской Федерации, вот тогда будет порядок. Ну а коли армія Чмонь замість Бліцкріга боляче отримала по мордяці, почалися щотижневі ротові захоплення українських міст. А я думаю, что в ближайшее время это удастся нам, у нас получится взять крупный город, такой как Харьков, Запорожье, то там все посыпется. Херсон вернем. Украина будет полностью под нашим контролем. Повністю. Тобто в чистій маньян, як треба працювати. Марков не вигадує велосипед. В будь-якій незрозумілій ситуації він просто бере і одним рухом язика відрізає Україну від Чорного моря. Єдиний спосіб прекратити терор кримчан і Криму – це взяти під контроль все чорне, все Чорноморське побережжя. Да і вопрос Чорного моря должен быть решен так же, как решился вопрос Азовского моря. Это должен создать каждый гражданин Украины. Чего бы нам это ни стоило. Щоправда, єдине, що реально можуть відрізати ці жалюгідні – це ковбаси на закуску після ефіру. Адже жодних передумов для реалізації таких вологих фантазій давно нема. Нема настільки, що Росія від концепції «переможемо за 3 дні». В гарячій війні ми Україну побідемо за 2 дні. Чего ее побеждать-то, господин? 1,5-3 дня надо для того, чтобы просто полное поражение нанесло украинской армии. Вустами Шойгу перенесла перемогу аж на 25-й рік, и это дуже показово. Продолжаем наращивать боевую мощь вооруженных сил, в том числе за счет поставок современного вооружения и совершенствования подготовки войск с учетом опыта специальной военной операции. Последовательная реализация мероприятий плана деятельности до 2025 года позволит достичь намеченных целей. А еще больше показовыми є истерики пропагандистов. Візьмемо, например, прости господи, философа Дугина. Близко месяца тому Бородань обещал россиянам швидке захоплення Куп'янська. Впереди освобождение Купянска и решительная битва за Харьков. В целом, за слабожанщину. Мы никогда не отказывались и никогда не откажемся от Новороссии. Отложить можем, забыть никогда. І зараз дуже хочеться уточнити. Ну то що там? Захопив? Але замість відповіді доводиться читати скиглення Дугіна про те, що всі довкола помирають, а Росія нічого серйозного не робить у відповідь. Владлен Татарський говорив в январі 2023 року. «Вот чувствую я, вот-вот і ми жахнем. А жахнули його і нас всіх. І Пригожина жахнули. А ми все почему-то нет». А причина в тому, що росіяни дуже хочуть, щоб їх країну боялись. Це ж помітно в кожному ефірі. Можна вже, наконец, стереть з лиця землі міста, откуда производяться запуски ракет. Ми відстроїмо заново Одесу, Николаїв, Ізюм і Київ. Можна їх стереть з лиця землі. Усім понятно, що фронт не укріпили, що, в принципі, весь этот контрнаступ абсолютно захлебнулся, і ми чекаємо очень ответного удара, да, і він обов'язково буде. Вот тогда і посмотрим, що таке контрнаступлення. Але їхня проблема в тому, що бажання не збігаються із можливостями. Адже як тільки ЗСУ в достатній кількості з'явилась якісна далекобійна артилерія, то тактика вогняного валу перестала працювати. А інакше Росія і воювати не вміє. Тому вони, звичайно, можуть мріяти, як в Україні почнуть закінчуватись люди. Українські резерви майже закінчились. Уже повністю. Ще неділя-дві. У противника наступальний потенціал вже не просто практично ісчерпан. Уже просто последнее дыхание, и это выполняется. Рахувать чмоньяки лишились в российских резервах. Возникает тогда вопрос, а для чего нам тогда те сотни тысяч резервов, которые мы готовили? Угу. И для меня, конечно, ответ очевиден, что мы, безусловно, готовим и свои как бы активные действия. Але вольфрамовим кулькам, що всередині Хаймарса, це не дуже цікаво. А ще вони голосно сміються від ось таких фінтів вухами. Порядок в Краматорске наведет судья из Республики Тыва.
Тобто Росії до Краматорська приблизно так само, як від Москви до Владивостока навколішки. Але суддів наводить лад Путін вже призначив. Вчера президент Путин назначил ряд судей в города и районы ДНР. В общем перечне в глаза бросилась строка, касающаяся председателя Краматорского городского суда. І що тут скажеш? Ви б вже не розмінювались на дрібниці, одразу людей у Берлін призначили. Але це Росія, крихітко, країна, яка переоцінила власні сили. І тепер, ну, дуже намагається заправити старенькі «Жигулі» коктейлем з невиправданого пафосу. Спеціальна воєнна операція сьогодні – це гігантська домінна печ, в якій кожен день зжигаються вот эта ненацистська вся эта зараза, і кожен день виплавляється чиста, крепка русская сталь. Сталь обновленной русского государства. Але найбільше з подібних балачок нам подобається ось цей аргумент. Мовляв, або Росія переможе, або цієї планети не буде. Мы необратимо углубляемся в войну, и отныне либо наша победа, либо не будет никого и ничего. Если мы в этой войне не победим, во что невозможно поверить, проиграем не мы, проиграет все человечество. І знаєте, друзі, ми не сильно здивуємося, якщо навіть у найсумніші хвилини подібні історії викликають моментальну ерекцію у багатьох російських ванюш. Але дозволимо собі просто нагадати смішнім деякі деталі. Пам'ятаєте, як ви Херсон Росією проголосили, га? Люди, живущі в Луганській, Донецькій, Херсоні і Запорожжі, становяться нашими гражданами навсегда. І де ви там зараз? Як нема Росії і в Лимані, і в Святогірську, в Береславі, та й в інших містах, нібито російських за Конституцією. І що після цього? Може, була ядерка? Ви ж нібито не можете програти. Либо наша победа, либо не будет никого и ничего. А відповідь усі дуже добре знають. Росія просто втерлася. І якщо так було з Херсоном, то чого не буде з тим самим Мелітополем? Ну, є аргументи якісь, чого ні. Тому в результаті окопаються вони десь під Ростовом і будуть пишатися, як не пустили міфічних фашистів на територію Росії. Власне, приблизно так і має закінчитися війна. Ну а поки що вони можуть і далі вигадувати перемоги та тішити себе фантазіями. Адже в нинішніх явно невеселих реаліях нічого іншого Росії не залишається. Все буде Україна, друзі. Ми вирішили не писати цей сюжет після того, як прочитали ось цю, м'яко кажучи, шокуючу новину. Мінстрой Росії допустив, що ряд городов в нових регіонах не встановлять. Великі визволителі Донбасу нарешті перестали навіть намагатися зображати із себе добрих фей. І вже не соромлячись заявляють, що не збираються відбудовувати заново цілі міста. Росія не планує встановлювати некоторі розрушені в ході воєнних дій города в нових регіонах. І якщо раніше йшлося лише про одну попасну, то тепер таких місць тільки на сьогоднішній день з десяток. Ех, бачили б усе це жителі Донбаса в далекому 2014 році, коли їм на усіх федеральних каналах обіцяли життя, як у Бога, за пазухою. Донбас, он сильний, у нього заводи, шахти, он же сам себе не може прокормити. А мы хотим, чтобы у нас здесь был порядок, чтобы у нас была страна такой, которой мы могли гордиться мы, наши дети и наши внуки. Наши граждане, народ Донецкой Народной Республики, сделал свой свободный выбор в пользу процветания, в пользу независимости. Мы сможем обеспечить рост экономики, выплату социальных пособий, все социальные гарантии, обеспечить мирное будущее нашим детям, нашим старикам. За майже 10 років подібні солодкі пісні обернулись руїнами, зруйнованими долями, трупами жителів Донбасу, часто похованими прямо у дворах. І відмовою Росії наводить на захопленій території хоча б якийсь порядок. Ми це говоримо не тому, що так придумали, аби Росію обмовить. Ні, самі ж скрепоносці зізнаються, їм соромно їздити в захоплені півтора року тому Сєвєродонецьк та Лисичанськ. І все тому, що місцеві жителі там прямо задають посібникам окупантів незручні питання. Приїжджаєш в Сєвєродонецьк, до нього підходять бабушки і спрашивають: «Синок, ви нас присоединили, ви нас освободили, від чого, скажіть? От їди, от води, от електричества? От чого ви нас освободили? Ви скажіть, а мені, нам стидно».
Проте далі ютуб-каналів подібна зрада не виходить. Пропагандісти в Останкіно старанно вдають, що міст типа Лисичанська чи Рубіжного просто не існує. Зате вони завжди мають час знімати пафосні сюжетики про воз'єднання з Росією. Определяющие поистине исторические и судьбоносные события. Ровно год назад были подписаны договоры о принятии в состав России 4 новых субъектов Федерации. Донецкой, Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей. В этом году указом президента День воссоединения стал памятной датой. По всей стране пройдут сотни праздничных мероприятий. Их объединяет общий лозунг «Мы вместе». Більше того, в администрации Путина навіть не полінувалися в Артеку флешмоб організувати. Флешмоб в Артеке в честь Дня воссоединения Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей с Россией. А чмонь Мардан у цей час на всю Іванівську розпинався про становлення нової імперії. 30 сентября – день воссоединения новых регионов с Россией. Ну, вы ж понимаете, то есть список-то не закончен. Речь идет о воссоздании русского государства, речь идет о воссоздании Российской империи. Однак правда в тому, що жителі, прості господі, нових регіонів цієї імперії ефірів з Москви не побачили. По-перше, у Сєвєродонецьку та Лисичанську, як і раніше, немає світла, газу та води. А по-друге, мешканцям цих сіл уже давно начхать на шизиків типу Мардана. Нещасних людей набагато більше турбують зграї щурів, що атакують Донбас, як у середні віки. Улов місцевих зараз самі побачите. Фільм ужасів. Прийшла з суток. Лисичанск, РТИ. Люди добрые, помогите. Надо что-то решать. Нам бы санстанцию. Ну шо казать, це Росія, народ. Ось воно обіцяне путінське процвітання. Раніше в Лисичанську пиво було топовим, заводи працювали, а тепер ось яка щуряча ферма. Давай, жіночко, тягни її за хвіст. Газ відключили, газа нет, неизвестно наскільки. Воды нет, света нет, и вот так вот я обрываю, вот, вот так вот, чтобы сохранить эту липучку. Але бороться з пацюками окупантам не цікаво. Інша справа – призначати чиновницю з ТВ в підконтрольній Україні Краматорськ. Порядок в Краматорське наведет суддя из республіки Тыва. Будь-яка розсудлива людина скаже, ну це ж маячня, ну так можна і у Київ когось призначити. Але сучасна Росія – це країна саме таких божевільних вчинків. Їм набагато простіше витратити гроші та сили, аби відзняти ролик, де ротом захоплюють українські міста. Ти, звичайно, не знаєш, де Печерські пагорби в Києві? Це центр, я там тітка живе. Крутий район, а чого? Мечта у мене. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу. Ніж відновить водопровід та електропостачання у вже захоплених населених пунктах. До того ж, дуже смішно спостерігати, як путінські бояри, які абсолютно забили на Донбас, разом із пропагандістами влаштовують масові торжества після найменшого підгона від Росії. По порученню президента России Владимира Путина маріупольцям подарили копию вагонов, курсирующих по северной столице в качестве экскурсионных. Весной 1942 года в блокадном Ленинграде после перерыва, длившегося 3,5 месяца, было возобновлено движение пассажирских трамваев. Так и в Мариуполе запуск трамвайной линии стал символом возвращения города к нормальной жизни. Вау, нічого собі, цілісінький трамвай Маріуполю подарували. Оце щедра душа. І зверніть увагу, пропагандісти продовжують порівнювати маріупольців із жителями блокадного Ленінграда. І певною мірою ми з ними навіть згодні. І Маріуполь, і Ленінград саме фашисти і блокували. Сьогодні ми там по порученню президента запускаємо ретро-трамвай. А тепер ці самі фашисти годують людей по телевізору феєричними історіями про повернення до нормального життя. Так і в Маріуполі запуск трамвайної лінії став символом повернення міста до нормальної життя. Нормальне життя, якщо, звісно, не рахувати і досі розкидані кістки, які час від часу дістають з-під завалів, а ще кладовище під сотню тисяч безіменних могил.
кадры из поселка Старый Крым, где видны длинные траншеи на кладбище. Это братские могилы, тела там складывают в несколько слоев. Да подумаешь, родные загинули, житла нема. Зато сердечный дядя Вова из Москвы пафосно сарай збудував. Швидко всі дякуйте, навіть якщо збудований він не для місцевих жителів, які втратили все, а на продаж. Жителі надіялись, що історичний центр Маріуполя відновлять, і вони повернуться в свій дім. Але оказалось, що тут вже видано розрішення на будівництво в комерційних цілях для нового дому. Очевидно ж, друзі, якщо люди виходять, незважаючи на МДБ і ФСБ, значить ситуація всередині міста, м'яко кажучи, напружена. Ми залишились без жилья. Наші діти, старики і ми всі залишились на вулиці. Місцева адміністрація перед сносом дому обіцяла і гарантувала нам те, що ми будемо жити в відстроєному домі на місці нашого розрушеного. Але по факту вийшло по-другому. На месте нашего дома строят жилье под продажу. Цена в этом доме 104 тысячи за квадратный метр. Компенсационные выплаты 35 тысяч за квадратный метр. Мы не в состоянии заплатить такие деньги и повторно купить свое жилье. Як мінімум тому, що, як завжди, це було в Ордло, 99% невдоволених мовчать і бояться. А часом цих переляканих ще й змушують брати участь у принизливих шоу із подяками. І зараз ми вам покажемо приклад, що вразив нас не на жарт. Олександр Лукашенко подарив данчанам ліфт. Лише спробуйте осягнути ці рівні дна. Телебачення приїжджає, щоб зняти сюжет про Лукашенка, який розщедрився і подарував донеччанам цілий ліфт. І ще раз, не ліфти для всього міста, а реально один ліфт. І холопи в кадрі в ніжки падають, дякують, мовляв, пане, яке щастя. Видя от цю всю, як би, знаєте, ситуацию, то есть как тяжело людям подниматься. И у нас есть очень много бойцов с ранениями, которые с палочками на костылях. Ну, просто честно, смотрю на это, сердце кровью обливаться стало. Обратился к лидеру белорусского народа. И Господь благословил сердце Александра Григорьевича Лукашенко. Мы получили очень дорогой подарок, который нам необходим. Спасибо, батькові. Нагадаємо, люди, які зараз радіють ліфту, свого часу розповідали, як годували всю Україну. Що ж ви, годувальники, собі ліфт купити не можете? Тобто жителів окупованого Донбасу за 9 років Росія довела до рівня тубільців. Тільки останні за люстерко танці влаштовували, а новороси – за трамвай і за ліфт. Проте з усього і місцеві жителі, і пропагандісти цілком собі щиро не розуміють, наскільки принизливо виглядає подібний контент. Втім, ми завжди говорили, що гіршою за російську може бути лише новоросська пропаганда. Адже місцеві таланти-колаборанти у спробах копіювати, скажімо, зірок каналу «Росія». Так чому удивлятися? А чому удивлятися? Це «Вести неділі», я Дмитрий Кисельов, добрий вечір. Здравствуйте, це «Вести неділі» в студії Сергій Колесніков. Часто лишають російських пропагандістів далеко позаду щодо цинізму в текстах та у рівні божевілля в цілому. Включаємо, наприклад, донецький телеканал «Юніон», а там традиційно своя атмосфера. Злі фашисти, виявляється, б'ють по містах зброєю масового ураження. Очередная неделя украинского контрнаступления на мирные города республики. ВСУ бьют таким вооружением, которое направлено на массовую гибель мирных. И ты дивишься на все это и думаешь, ну отже же повертається язык, а? Вони ж свої ефіри із самого центра Донецька проводять, де працюють ресторани. Їздить громадський транспорт, Марінка після ефіру може спокійно навернуть коктейля у кафе. А за великим рахунком у центрі Донецька ж має бути друга Марінка. Ну, за всіма законами війни та справедливості. Якби у бік Шахтар-Плази прилетіла парочка крилатих бомб-ждам, тоді їй можна було про щось говорити. Але ж Україна цього не робила жодного разу. Зате прямо над Донецьком пролітають величезні російські авіабомби і падають прямо на житлові квартали і промислові підприємства тієї ж Авдіївки. Сьогодні росіяни збросили авіабомбу на многоэтажку. Пострадали мирні жителі. Ну ж бо, крикуни, де ваші верески про зброю масового ураження? ВСУ б'ють таким вооруженням, яке направлено на масову гибель мирних. О, довкола тиша. Адже бомбардування фабами Вугледара, Костянтинівки і Авдіївки пропагандістів повністю влаштовують.
Та що це ми? Певно, саме так Кремль захищає російськомовних, да? Зараз ось вам дівчуля всю правду розповість. Особою гордістю українських нардепів став законопроект, який відбирає у російськоговорящих права національних меншинств. Тепер на Україні їх офіційно нет. При этом полстраны продолжает говорить и думать на русском. Такая вот украинская демократия. Поэтому сейчас Россия защищает права русскоговорящих в Донбассе. Ось тільки правда у тому, что сами російськомовні громадяни рятівникам не раді. И это с гіркотою визнають навіть російські бойовики. Мовляв, мало того, что мешканці Донецької та Запорізької областей визволителів квітами не зустрічали. Они откровенно говорили: ну, уходите, нам не надо. Местное население отвратительно относилось. Ну и оккупанты там, и что только не кричали. Мало, и мало людей, которых я встречал, которые действительно радовались, что пришли мы. До того ж доводиться ще й у тилу бронежилет носить, тому що будь-якої миті може прилетіти в спину. Первый раз броник я одел в Запорожской области. Ну, там могли уже и в спину шмахнуть. Поэтому там, ну, местное население вообще критично относилось к нам. І такі откровення миттю множать на нуль усі крики та старання пропагандистів. Бо ж поки по телевізору море пафосу та захоплення від типу воз'єднання з Росією. Это наши люди. У нас одна история, у нас одни герои. Это не просто воссоединение земель там, да, или воссоединение, возможность дать людям выбор. Это историческая справедливость, на мой взгляд. Речь идет о воссоздании русского государства, речь идет о воссоздании Российской империи. Собирание земель был такой термин. Был. У реальному житті чмоні ходять і озираються. І точно не почувають себе як вдома, оскільки вони не вдома. Вони гості, яких ненавидять справжні господарі. І ці господарі хоч і не швидко, але повертають своє. А тому ми дуже рекомендуємо всім скрепоносцям линери і денери звернути увагу на натовп тих, хто тікає з Нагірного Карабаху. Бо там публіка теж думала, що вийде жити у чужих будинках. І це назавжди. Але йой, щось не склалося. А тепер доводиться розпочинати життя спочатку. До речі, зареєструйтесь на сайті нерухомість Таганрога, бо незабаром там може бути небувалий ажіотаж. Новий сюжет почнемо з історії віроломної зради, яка особисто нас вразила, як то кажуть, у саме серце. Справа в тому, що впродовж багатьох років вся наша база НАТО в Естонії отримувала величезне задоволення від перегляду контенту телеканалу РЕН-ТВ в цілому і Ігоря Прокопенка, зокрема. Судіть самі, ну як було не кайфувати? Тут тобі і баба Ванга із сенсацією. Что касается грядущей Третьей мировой, Ванга выражалась довольно осторожно и связывала ее с возможным вторжением чуждой нам цивилизации из космоса. Ванга в 1979 году говорила, ровно через 200 лет произойдет встреча с инопланетным разумом. И рептилоиды с откровением. Если кто-то заявляет о том, что пришельцев и НЛО не существует, остерегайтесь их, это и есть пришельцы. Ми й космічні ведмеді, які після сексу з баранчиком дали початок російської нації. Все произошли от обезьян, а ми – от медведей. Ми – потомки не обычных, а космічних медведей. Більше того, разом із каналом РЕН-ТВ ми нарешті підтягли англійську мову. Да, ми читаємо по-англійськи «бебі». А якщо ми почтем, як в остальних індоєвропейських язиках, получиться «бабій». Ну, ребенок-то он вообще-то бабій. Продукт. А українські діти почали отримувати п'ятірки з географії. Русскую культуру задовго до Христофора Колумба в землі майя ацтеков принесли русські помори. Очевидно ж, скрізь суцільні плюси. Але все змінилося з початком так званої спецоперації. А почнемо ми нашу програму з кадрів, які ми отримали з передової від наших ребят. Кадри дуже тяжкі. Ми в редакції навіть поспорили, треба їх показувати чи ні. И решили все-таки, что надо. Потому что все должны знать, специальная военная операция – это тяжелая и опасная работа. И наши ребята там, да, совершают подвиги, да, защищают Родину, но и получают ранения и гибнут.
У те, що Ігор Прокопенко взявся зраджувати бабі Ванги та рептилоїдам, ми спочатку довго не хотіли вірити. Та й було б з ким зраджувати. Контент у стилі Соловйова і так, як то кажуть, по руках пішов. Однак запізно ми всі схаменулись. Ех, Ігоре, Ігоре. Ну ти хоч дітям космічних ведмедів аліменти платиш? Пока внимание всего мира приковано к Украине, мало кто замечает, что одновременно с этим в других частях планеты происходят тихие войны и перевороты, следы большинства из которых все-таки ведут в Вашингтон. З іншого боку, незважаючи на явну заміну концепції титульним спонсором каналу РЕН-ТВ, як і раніше, залишились безкраї макові поля Афганістану. А вплив бренду «Талібушка» виразно помітний навіть у сюжетах на військову тематику. І ми це, друзі, говоримо взагалі без будь-якого бажання образи. Просто як не крути, а без наркотику у нинішніх реаліях складно нести щось подібне. Примірне время у рішення проблеми воєнної угрози зі сторони Норвегії, ну і в цілому северних стран Європи, это, да, порядка 10-15 минут. Почули? Виявляється, у разі початку бойових дій Росія натівську Норвегію за 3 години переможе. Що її там перемагать? Однієї морської піхоти вистачить. Експерти убеждены, и этот план Осло обречен на сокрушительный провал. Прежде всего, потому что в первые часы предполагаемого сражения танковые дивизии Норвегии и следующая за ними пехота попадут под огневой вал российской артиллерии. Наступающие силы противника могут встретить 61-я бригада морской пехоты и 200-я мотострелковая бригада армии России. Щоправда, на відміну від Норвегії, не дуже натівський вугледар, ця сама морська піхота не могла перемогти майже місяць. І була настільки розгромлена, що погони полетіли навіть у генералу. А Кіосаян на всю Росію закликав запровадити цензуру і взагалі мовчать про вугледар. Наприклад, вопрос цензури. Ми впевнені, що для общества, на широкому смислі слова, необхідно знати о тих проколах, які ми отримали в Макеївці, або під угледаром. І треба визнати, що ЗМІ справді замовкли. Лише мамки демілітаризованих там морпіхів досі ниють. А все тому, що браві вояки тікали так швидко, що не забрали навіть тіла своїх бойових товаришів. Обращаемся к вам оказать содействие в поиске наших родных с угледарского направления. И родные уже 8 месяцев живут в неведении и неизвестности. И нет возможности предать земле своих родных, так как тела до сих пор лежат в лесополосах этого направления. Тобто ни выплат тобі, ни лады для дружины. Просто жах, як життя повернула. Ну а Норвегии, аби не бути знищеною за 3 години. Время у решения проблемы воєнної угрози зі сторони Норвегії порядка 10-15 минут. Потрібно на курси підвищення кваліфікації у вугледар з'їздити. Оплату ми в техніці приймаємо, а може і від газу не відмовимось. Однак, якщо говорити серйозно, треба бути геть божевільним, щоб у російських реаліях погрожувати НАТО. Ви жалюгідні, вже 9 місяців навіть село із населенням у 100 осіб ніде взяти не можете. Зате ротом побережись НАТО, ну і ще Молдова. Москва без лишніх церемоній пустит в ход весь необхідний арсенал вооружений. Как итог, російська армія зможе захватити столицю Молдавії Кишиньов всього за 2 часа. Це, до речі, ще один яскравий приклад повної неадекватності кремлівської пропаганди. Люди, яких у тітрах називають експертами, на повному серйозі розповідають, як чмоні у разі потреби легко візьмуть Кишиньов. Ми доволі швидко можемо отрізвити полмира, якщо приймемо таке рішення. І уж, звісно, такі армії, як там молдавська або навіть румунська, ніякого реального протистояння оказати не зможуть. Ніяких проблем захват Молдавії у нас не викликає. І дуже хотілося б уточнити, а як ви, хлопці, там опинитесь? Свого часу навіть Кедмі прямо на ефірі у Соловйова це питання підіймав. І крикуни тоді втерлися. Що Росія робить? Что делает российская армия, если завтра молдавская армия и украинская входят в Мариндестровье? Обращаются в ООН, устраивают демонстрации солидарности, пишут письма протеста папе Римскому. А все тому, що оточена Молдова країнами НАТО. І, звичайно ж, Україною. Причому, щоб пройти територію України, потрібно або форсувати Дніпро, або в стилі того ж Кедмі влаштовувати десантну операцію. А для України 6 десантних кораблів, які можуть взяти 1-1,5 штурмових бригад морської піхоти. Це вполне достатньо,
чтобы вся бендеровская сволочь, как только они будут приближаться к берегу, успела добежать до польской границы. А з тим, що кораблі Чорноморського флоту про західну частину Чорного моря бояться навіть думати, ніякої десантної операції, звичайно ж, не буде. Як мінімум тому, що у Генштабі РФ не самогубці і чудово розуміють, що повільні БДК будуть одразу розстріляні, немов у тирі. Тобто, коли Мардан хвалився тим, що в районі Одеси тепер ніхто плавати не буде. Більше плавати не будуть, а більше плавати ніхто там не буде. От що буде далі. З Одесою, с Николаевом, с украинскими портами. Вот в контексте окончания зерновой сделки никто не рискнет там больше плавать. Він навряд чи тоді міг подумати, що затролить насамперед своїх. Те саме стосується і убогих історій про вихід до Молдови через Одесу. Уже южная группировка российских войск сможет начать продвижение по оголившемуся участку передовой. Вот сюда. Сначала к Херсону, а затем к Николаеву, Очакову и, наконец, к Одессе. Тобто, коли пропагандисты озвучують таку маячню, вони, схоже, не в курсі, що ставлять у незручне становище виключно свою армію. Боже, російський народ, сидячи біля телевізору, вірить і чекає. А чмоням, аби хоча б спробувати, потрібно форсувати Дніпро. Але будувати понтони за наявності у противника хаймарсів – це, м'яко кажучи, не найкраща з ідей. Доведено Білогорівкою. Везде говорят, все хорошо, у нас все идет по плану, все развивается согласно каких-то там планов. А можете мне, если это не секрет, конечно, рассказать, согласно какого плана была сожжена батальонная тактическая группа под Білогорівкою? А Дніпро навіть обмілілий, ширший і глибший у рази. Тож вперед, хлопці, даєш наступальні операції за сценаріями каналу РЕН-ТВ. Втім, особисто у нас складається стійке враження, що переважна більшість росіян цілком щиро не розуміють, наскільки жалюгідно звучать усі ці переможні обіцянки. Російська армія зможе захватити столицю Молдавії Кишиньов всього за 2 години. Щоб ви розуміли, друзі, пропагандисти не лише Кишиньов чи Одесу, вони ще й Харків із Дніпром найближчим часом обіцяють захопити. Да. Освобождение Харькова – лишь вопрос времени. Даже если ВСУ удастся собрать на юге достаточное количество сил, Россия первой пойдет в наступление. Причем на север, откуда Киев отведет резервы. В таком случае в ближайшее время после Харькова будут освобождены Павлоград и Днепр. Реально, вони просто безнадійні. Мабуть, замало їм було згорілих тигрів і спецназу на колінах. Прибыли мы на учение. Драйвер, обманули маленько. Когда уже закинули на передовую, люди все были деморализованы и никто не хотел идти. Но сказали, будете врагами народа. При тому, що тоді Україна не мала і десятої частини того озброєння, яке має сьогодні. Але країна на букву «Р» реально живе у рожевих окулярах. А глибинний народ продовжує свято вірити, що Харків їм взагалі без бою дістанеться. А знаєте чому? Просто українські солдати на фронті, виявляється, живуть у середньому 4 години. Середня продовжительність життя українського солдата на передовій не більше 4 часов. А загиблих вже майже півмільйона. Черговий кишеньковий псевдоексперт та титан думки Микола Бімбович точно брехать не буде. Уже погибли 500 тысяч украинских солдат. Ситуация, чтобы Россия отступила или капитулировала, попросту исключена. С этими цифрами сошлись и данные экс-премьера Украины Николая Азарова. По его мнению, рубеж потерь украинских военнослужащих прямо сейчас подбирается 450 тысячам. Но главное, если тенденция сохранится, то потери ВСУ к концу года превысят 500 000 человек убитыми. И что тут скажешь, друзья? Ох, уже ці мамчині математики, ну и військові експерти з ними. Не, можливо, якихось ванюш на диванах вони подібною дичиною і підбадьорять. Але на довгих дистанціях така упорота бравада в коктейлі з нездійсненними обіцянками. Если мы развиваем наступление на этом направлении, на Харьков, и прорываем линию обороны основную, то мы выходим на стратегический простор. Вот в чем дело. И там, за этой главной линией обороны Украины, конечно же, нет никаких особых больших укрепрайонов, о которой могла бы споткнуться российская армия. Це бомба уповільненої дії якраз для Росії. Зрозуміло, що обіцять ще не значить одружуватися. Але саме на основі телевізора величезна країна формує свої очікування від так званої спецоперації. І якщо там кажуть, що Україна навряд чи протримається ще хоча б рік,
Без вступления в конфликт НАТО украинцы едва ли протянут год. Ура, патріоти розраховують саме на це. Більше того, окремі альтернативно обдаровані кадри вже і українську землю активно ділять. Лише гляньте на божевільні ролики з майже далекосхідним гектаром тільки в Одесі. А я після війни тут останусь. В Одесі. Родня моя з цих земель. Вернусь домой, мені. Землю купити? Та ні. Дадуть. Тогда не восточный гектар, а участникам СВО в первую очередь. Без сумніву, для чмонь земелька точно буде. Тільки не в Південній Пальмірі, а на цвинтарі, у рідному селі. А мамка, підвиваючи на могилі, буде злитися не лише на умовного Шойгу, який відправив сина на забій, а й на пропагандистів та псевдоекспертів, які давно обіцяли перемогу, і купу інших ніштяків. На що далеко ходить? Там один тільки дід Ванга з датами капітуляції України чого вартий. Когда Зеленський підпише капітуляцію? Думаю, вот до сентября, вот в сентябре должно стихнуть. Цифра 17 выходит. И це нам реально смішно. А для багатьох сімей у російській глибинці дід Ванга то мега джерело. Мамки слухали, раділи і чекали додому переможців. Самый важный вопрос – когда киевский режим будет уже окончательно разгромлен? По моим прогнозам, все уладится в марте. 2023 года, в марте, вот, выходит даже цифра 17 марта. Ну, там несколько дней плюс-мінус. А натомість отримали лише цинк і синулю по частинах. А ще війна, якій не видно кінця та краю. І після такого вже раз ошукані мамочки свого молодшого почнуть не з почестями відправлять на фронт, а ховать по підвалах. Бо ж пропаганда пропагандою, а лишаться зовсім одні на старість страшно. І коли таких назбирається не сотні тисяч, як зараз, а мільйони, Росію почне трясти по-справжньому. Не на фронті, ні, всередині. Бо роззомбування від пропаганди найчастіше приходить саме через горе. Коли людина сидить на цвинтарі, їй вже не хочеться ні Одеси, ні Харкова, ні умовного Кишиньова. Та й Соловйова дивитись по телевізору вже не тягне так сильно, як раніше. Проблема лише в тому, що у такі моменти життя неможливо відмотати назад і щось повернути. А тому ось вам добра порада. Навіть не мрійте про якусь там перемогу чи міфічні небесні крендели, а рятуйте рідник вже зараз. Бо завтра може бути пізно.